Привіт, друзі! Мені дуже приємно, що ви завітали на наш канал «Лісові гостинці». Наближаються новорічні свята, і хочу показати вам, які солодощі я зазвичай готую у своїй лісовій хатинці у таку пору. Умілі господині в сільських глубинках ще пам'ятаєте готувати ось такі яскраві вафельні коржі. Сьогодні буду використовувати їх. Домашні, прості у приготуванні і доступні. Подивіться, яка краса! Якщо вам цікаво, як приготувати, дайте знати у коментарях, і я обов'язково поділюся рецептом. Тепер начинки. Зовсім незвичні, корисні і смачні. Так вафельні торти готували колись зовсім давно. І ось перший тортик у мене буде з маслом, медом та горіхами. Змащую перший корж маслом. Я спеціально звернула увагу, чи продаються такі коржі в магазині. І так, продаються. Бачила і кольорові, і чорно-білі, такі по типу з какао шоколадні, і такі квадратні бачила, тому можна використати їх. Перший коржик змастила, зверху прикладаю інший, трішки сили, щоб гарненько притиснувся, і тепер змащую медом. Тут все дуже просто, ніяких особливих технологій немає. Масло, мед, а на мед зверху горіхи. Зазвичай масло горішками не посипаю, тільки медові коржі посипаю. Багато не насипаю, зовсім потрішки, оскільки буде на кожному медовому коржі будуть горішки, а їх у мене всіх 10. І ось знову. Масло, мед з горішками. Масло, мед з горішками. Так до гори. І цей тортик я вирішила зробити жовто-блакитний. Ну як ж без нашого українського коханого прапора. Ось така краса. Зазвичай тортики такі роблю з вечора, а зранку вже буду різати і пригощати діток. Ось так ще потрібно їх добренько притиснути. Для гніту ставлю велику тарілку зверху і кувшин з компотом. Приступаю до наступного тортика. Він у мене буде червоно-оранжевим. Принцип той самий – перемастити коржі, але цього разу буду використовувати смородинове варення. У мене ось таке густеньке, домашнє смородинове варення, яке ми пропонуємо і у своїй спільноті. Вайбер, приєднуйтесь, хто ще не приєднався. І все просто перемащую коржі. Спочатку варенням. Добре змащую краєчки, щоб ніде не був сухенький мій тортик. Чим було смачно. Зверху коржик. І все рівненько, щільненько притискаю, і масло. І тут вже буду просто чередувати варення, масло, варення, масло. На жаль, у цьому році нам дорослим не до свят. А ось дітлахів хочеться хоч трішечки потішити. Без гучних святкувань, але хоч смаколиків їм приготую. Самих простих, домашніх. А ось минулі роки все було зовсім інакше. Дітлахи, санчата, піск, вереск, весело. Ось такий тортик. І третій варіант. Він у мене буде зелено-червоним. Тут використовую згущене молоко. Як його приготувати, також вам обов'язково покажу. Ми його готуємо в автоклаві. Ми ще готували в каструлі на плиті, пробували різні варіанти, але в автоклаві виходить найкраще. Дуже смачно і як справжнє молоко. Нічого особливого, головне смачне домашнє молочко, цукор і сухе молоко. У цьому варіанті згущене молочко я змішала з маслом. Можете, звичайно, взбити міксером, прям до однорідної маси, але я так не роблю. Я роблю простіший варіант.
наскільки змогла, змішала і тоді уже перемащую коржі. Виходить не менш смачно, особливо вони не відрізняються. Я пробувала і так, не відчувається різниці взагалі. Добренько все притискаю. І все. Готовий і третій тортик. І ось так, щоб приготування не здавалось дуже довгим, можна включити собі якийсь фільм і мастити. І ось така гора смакоти у нас виходить. Нічку тортики мої постояли, тепер буду розрізати. Сьогодні п'ятниця, і після уроків мої дітлахи запросили своїх друзів до нас у гості ставити новорічну ялиночку. Тому я маю нагоду їх пригостити, а вам показати смакоту, яку раніше завжди готувала до Нового року, на новорічні свята, коли діти приходили посівати, колядувати, ми їх пригощали, було дуже весело. Зроблю їм сьогодні маленьке свято, щоб відволікти від подій, які відбуваються, на жаль, в нашій країні. І ось так розрізаю. Розрізати можна по-всякому, як вам подобається. Я хочу, щоб було максимально яскраво. І ось так перевертаю один так. Розрізаю по-різному. Можна сформувати якийсь гарний тортик. Я покажу один з прикладів такого тортика. Дивіться, яка краса всередині. Все гарно тримається, кубки, м'якенькі, смачні. Можна розрізати ось такими скибочками. Ось з варенням. Можна такими ромбиками чи квадратиками. Абсолютно немає ніякого значення і ніяк не впливає на смак. Ось такий яскравий тортик у мене вийшов. Можна взагалі на окремих тарілках три окремих різнокольорових тортика подати. Але зазвичай я роблю набагато простіше. Зараз покажу вам як. Ось так нарізаємо ми цілу гору в переміжку. Там з варенням, там з медом, там з гущеним молоком. І зовсім швидко виходить ось така ціла гора солодощів. Вистачить і дітлахам, і нам ще попити. Готуйте, друзі, з задоволенням, миру нам всім і до зустрічі!